Краматорськ відвідала міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Для Раїси Васильівни це рідне місто. Саме тут вона жила і працювала акушером-гінекологом тривалий час. Цього разу приїхала з'ясувати, як впроваджується медична реформа в Краматорську. Ви мене знаєте багато років. Ну так сложилось, що я працювала і з Леонідом Даниловичем Кучмою, і з Кравчуком, і з Ющенко, і працюю з Віктором Федоровичем. Ні один руководитель ранга президента не брав таку відповідальність і політичну підтримку не давав здравоохранению. Ціню по тому часу і оцінюю, яка я працюю віце-прем'єр-міністром українського правительства, міністром здравоохранения. На зустріч з міністром зібралися медичні працівники краматорських лікувальних закладів та міська адміністрація. Керівництво звітувало міністру щодо виконаної роботи в реформуванні, про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги та ремонтні роботи лікувальних закладів. Але Раїсу Богатирьову, з її слів, більше цікавило живе спілкування і думки людей, які працюють на місцях. Коли немає мотивації, що ти працюєш і як тебе оцінюють, ну, мабуть, це теж неправильно, тому що мотивація лежит в основе успеха. Поэтому я знаю, что к Краматорску особое отношение всегда было, особое почитание и уважение всегда было. Поэтому я думаю, что у вас з точки зрения підходу обласного руководства хороша перспектива. Зі слів Раїси Богатирьової, Краматорськ має всі можливості, аби провести медичну реформу. Для цього тут є кваліфіковані спеціалісти та медична база. Справа за бажанням втілювати в життя нові принципи. Під себе міністр пообіцяла підтримку та сприяння. Зоя Іванівна знає Раїсу Богатирьову не один рік і впевнена, інновації їй під силу. Їй під силу. Перший раз, коли вона була міністром, вона ж нічого не успіла. Менялась власть, и сколько она с мая по январь побыла, понимаю, и то, сколько успела сделать. Так що ми віримо в неї. Під кінець зустрічі Раїса Богатирьова сфотографувалася з земляками на згадку і отримала від профільного обласного керівництва запевнення в подальшій ефективній роботі.